Шановні батьки, любі вчителі, гості нашого свята, зараз сюди війдуть ваші діти, ваші студенти, ваші друзі. Увійдуть випускники. Сьогодні вони, як журавлі, відлітають від нас у вирій життя. Дорогі випускники, вже завтра перед вами відкриваються тисячі доріг, але кожен із вас обере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте в нього твердо, впевнено, пам'ятаючи, що ви є випускниками Виноградівського державного коледжу, Мукачівського державного університету. Шановні випускники, дозвольте від імені Мукачівського державного університету привітати вас із завершенням навчання у Виноградівському державному коледжі Мукачівського державного університету та отриманням довгоочікуваного диплому. Сьогодні в цьому залі присутньо 172 випускника. Ми результат вашої титанічної праці. Повірте, ми це завжди знали, але не зізнавалися. Ми ті, що ви їх створили. Ми – спеціалісти різного напрямку, але перш за все – ми ваші вихованці. Дозвольте подякувати особисто кожному завідуючому відділення, вчонці Вікторії Йосипівні, Володимиру Антоновичу Осадчуку, Вігену Дмитровичу Бабинцю та вже зараз нашому директору Йосипу Йосиповичу. Не забувайте наших гумінків, веселих і слухняних бих. А ми ніколи не забуваємо. Ми, батьки, завжди з вами і завжди будемо підтримувати вас у всіх добрих починаннях. В добру путь. Батьки, не плачте, ми вже не діти, ми покидаємо це місце, де нас навчили жити. Рідний коледж, не забувай нас, ми повернемося не раз, як перший клас до тебе. Попросимо, будь ласка, вручити нашим випускникам червоні дипломи. Дишко Юрій Іванович. А також, шановні Іван Миколаївич та Наталія Михайлівна, директора педагогічного колективу, студентська рада та куратор групи ФК-31 Виноградівського державного коледжу Мукачівського державного університету висловлюють вам щиру вдячність за виховання та успіхи в навчанні сина Дишка Юрія Івановича. Батьки Віктор Вікторович та Тетяна Іванівна. Валентина Олександрівна. Корнійського Ярослава Ярославівна. Та Ярослав Іванович та Марія Іванівна. Дербак Микола Миколаєвич.